Українська громадська організація Ukrainian Cultural Society у Канаді виникла як відповідь на потребу розповідати світові про сучасну Україну через культуру та мистецтво. Після початку повномасштабної війни волонтерська діяльність переросла у системну роботу, спрямовану на підтримку України та посилення її голосу за кордоном. Сьогодні організація використовує культурні проєкти як інструмент для привернення уваги до війни та популяризації української ідентичності в Канаді. Наша організація Ukrainian Cultural Society, вона ставить собі на меті репрезентувати актуальну Україну, актуальну українську культуру, те, що Україна зараз переосмислює та як вона рефлексує, і те, що важливо, про що важливо говорити зараз, ми намагаємося розповідати тут у Канаді. І, власне, якраз з цього почалася наша робота. Оскільки ми всі, знаєте, так доволі хаотично, та й волонтерський великий український рух повномасштабно, він так почався саме дійсно з війни. І зараз уже через ці роки він трансформувався вже в таку організаційну діяльність, і в тому числі нашої організації. І ми використовуємо мистецькі, культурні події для того, щоб нагадувати, що війна триває, розповідати про важливі питання, які стоять на порядку денному в Україні. І маю сказати, що ці інструменти працюють. Ми намагаємося ефективно доносити всю інформацію про Україну і весь час шукаємо нові шляхи для того, щоб це робити. Після перших місяців повномасштабного вторгнення Росії увага міжнародної аудиторії до України поступово зменшувалася. Саме тому українські організації в Канаді були змушені шукати нові формати комунікації та боротьби за увагу суспільства. Одним із таких проєктів став «Тиждень Одеси» у Ванкувері – ініціатива, яка поєднала культурну дипломатію, просвітництво та благодійність. Цей проєкт для нас став таким, знаєте, новим кейсом, новою можливістю, оскільки Ванкувер і Одеса – це міста-побратими з 1944 року. І ми подумали, що цей проєкт може стати класною можливістю для того, щоб розказати більше на рівні міст про Україну, про Одесу, як Одеса зараз справляється в цей складний час. Ми робимо цього року, вона вже закінчилася, живу інсталяцію в самому центрі міста, в самій туристичній точці, коли одесити могли включатися і безпосередньо людям, які проходили повз цю інсталяцію, мали можливість спілкуватися, задавати питання, розповідати про Одесу. Тобто такий лайв-дзвінок відбувався протягом тижня тут, в самому центрі Ванкувера. І, власне, ось такими методами ми намагаємося покращувати свою роботу, покращувати репрезентацію України у Канаді, зокрема у Британській Колумбії. Проєкт «Тиждень Одеси» у Ванкувері має одразу кілька напрямків. Його учасники знайомлять канадців із сучасною Одесою, руйнують російські міфи про місто та демонструють, як одесити живуть під час війни. Водночас культурні заходи та гастрономічні події допомагають залучати людей до масштабного благодійного збору на підтримку України. Другий компонент цього – це більше така гастрономічна історія, тому що у Канаді через їжу, через напої завжди дуже легко залучити аудиторію. Люди дуже радо відгукуються на такі культурні події, де можна спробувати їжу тої чи іншої національності. Тому одеська кухня присутня в нашому проєкті, і ми цього року репрезентуємо одеські вина. Тут дегустація відбудеться як заключний проект великого фандрайзингу. І, звісно, переходячи до зборів, це, звісно, благодійна мета. Все це робиться як інструменти для великого україно-канадського збору. Через історію, традиції та навіть звичні для українців символи канадці відкривають для себе справжню Україну та краще розуміють її боротьбу.
У громадській організації переконані, що саме такі проєкти нагадують світові, чому підтримка України сьогодні залишається важливою. Це все людям дуже відгукується. Ми розповідаємо про український хліб, людям це дуже відгукується. Бо в нас є кілька проєктів, які розповідають про цінність українського хліба. Ми розповідаємо, як Україна важко переносила голодомор, часи голодомору, і через оцю призму цінності хліба ми показуємо, наскільки Україна багато зробила для Європи. Як вона забезпечує зерновий експорт, і як зараз вона страждає так само, що історія повторюється, і які є злочини російські пов'язані з зерном і з хлібом в Україні, які відбуваються протягом цієї війни. І люди через призму якихось інших факторів розуміють, що ця нація, вона бореться за важливе, за своє цінне, за культуру, за незалежність, за життя. І от саме якісь такі точки входу, вони дають глибшу емпатію, глибше розуміння, чому це важливо, чому важливо підтримувати Україну в цій війні.